Це склад, на якому волонтери сортують продукти та шкільне приладдя. Волонтерка Галина Борик каже, долучається до акції втретє. Жінка показує, що в продуктовому наборі. Манна крупа, рис, травка, цукор. Стільці, лавровий листочок, рудяна мука, ячна, пшенична. Сьогодні по шкільне приладдя та продукти прийшов 13-річний Назар Дергак. Хлопець приїхав з села Шляхтинці Тернопільського району. Каже, його батько помер 10 років тому. Хлопець живе з мамою, братом і бабусею. Це, наприклад, допомагає, бо коли мама робить на двох роботах, це тяжко, і то все скупитися, а це так їй допоможе трохи, щоб не йшло багато дуже грошей, бо їх так не дуже багато. За словами організаторки акції Ірини Найдух, канцтовари та продукти закупили за гроші американських благодійників. На все витратили понад 70 тисяч гривень. Вони збирають гроші. Фундація, і та фундація перераховує мені в банк, і вони довіряють і кажуть, Ірино, розпреділяй, слідкуй за родинами, за дітьми. Працюй не тільки на моральну, матеріальну підтримку, а духовний розвиток, який є. І я в тому дуже багато прикладаю зусиль. Зараз це буде для 26 пенсіонерів, так? Це буде для 100 дітей продукти, які є в програмі, я несу відповідальність, шкільне приладдя для зошити. Для 250 дітей. Пакунки планують роздати до 24 серпня. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.